Доброго дня, шановні долиняни, мешканці нашої громади, друзі. Я зараз знаходжуся в центрі столиці, в серці нашої країни, на Майдані Незалежності. І хотів би в світлі останніх подій, в світлі занепокоєння наших мешканців станом справ в країні, тими викликами, які зараз, прокоментувати деякі речі. Найперше, вчора ми проводили національний форум під патронатом президента України «Безпечні та спроможні громади майбутнього». Форум організований Асоціацією малих міст України, Радою національної безпеки та оборони. І відповідно на форумі виступав секретар Ради нацбезпеки і оборони, також представники міністерств, відомств, інших центральних органів виконавчої влади. Ми обговорювали питання національного спротиву, ми обговорювали питання організації територіальної оборони в наших регіонах, в наших громадах. І основним підсумком роботи форуму можна зробити такий. Україна готова до будь-якого сценарію розвитку подій. Україна не панікує. Як ви бачите, Київ живе своїм спокійним життям. Також всі регіони України, які вчора були представлені на форумі, головами наших громад, запевняли, що ми готові, ми спокійні, і ми знаємо, що робити в цій ситуації. Ніякої особливої новини ми вчора ввечері також не почули від країни-агресора. Вже восьмий рік у нас триває війна, і в тому чи іншому вигляді окупаційні війська присутні на території нашої держави. Тому я закликаю всіх не панікувати, бути спокійними, підтримувати один одного, допомагати один одному і заспокоювати один одного. Ми на своїй Богом даній землі. Правда за нами, і ми обов'язково переможемо. Будьте певні.